сверхпотужна сверхдержава клянчить військову допомогу у КНДР. Подайте что-нибудь на пропитание бывшему депутату Государственной Думы. Невже солдати Північної Кореї воюватимуть на боці Ерефії? Если бы вот ты жил в Корее, тебя бы звали Кон Чен Ый. Потому что ты конченый. Та що за масова ліквідація російських військових злочинців відбувається цього тижня? Короче, все, я убился там, ну, слава Богу, не умер. Всім привіт, це Крінжовості, тут про російське безглуздя та абсурд. У мережі ширяться десятки відео, на яких солдати Північної Кореї прибувають на територію РФ, екіпіруються і готуються до війни в Україні. От вони побіжали, побіжали. Нельзя їх знімати. У нас одне питання до росіян. Вам хоча б самим не смішно? Ваша влада та пропаганда обіцяли тільки брови підняти. Бровь піднімем, і Україна пойме все. Ну ми сотремо з лиця землі, то, що залишиться від України. Ти сказав, що ти шариш в цій темі, ти, бля. Тільки ось ці три дня перетворили у майже три роки. 700 тисяч загиблих росіянців, втрачену частину Курської області та принизливе благання про допомогу КНДР. Вот это успех. Вот это успех. Чекаємо скорішого перетворення Росії на Північну Корею, де забороняють носити сонцезахисні окуляри або джинси. Що таке вузькі джинси? Це, извините, путь к ЛГБТ. Хоча росіяни і не проти такого ідіотизму. В них все просто – за царя, за родину і в землю. Путін – президент міра! Ура! Бойся! Ми йдемо! Гойда! Насправді, у нас є варіанти, чому Росія кличе союзників на підмогу. Цього тижня наші дрони атакували цілих три спиртові заводи. А про ці найчервоніші з усіх червоних ліній всіх попереджав Медведєв. Ви можете бомбити наші нефтебази, ви можете бомбити наші авіабази, ви можете розвалювати наші склади. Але якщо ще хоч один спиртзавод пострадає, вам пізда. Ви слышите? Ще одна атака на спиртзавод, і ми їбашим ядеркою в ответ. Невідомі речі кояться з російськими військовими злочинцями. То в тимчасово окупованому Луганську чомусь вибухнула автівка з рашистським майором, то у Підмосков'ї знайшли труп ГРУшника з вісьмома кульовими. Цей список можуть поповнити і російські пропагандисти, які роками розпалювали ворожнечу, розказували, як Росіюшка воює з НАТО, а тепер визнають, що якби це було правдою, то прилетіло б їм в Останкіно. Якщо ми говоримо про те, що сьогодні НАТО впряму воює, це перший удар буде сюди, ось сюди, в тому числі ось сюди. От, от в цю студію. А ось Лапті Алаудінов, якого ніяк не дочекаються в реальних окопах, заспокоює біомаси. Каже, що Росіюшка побіділа, бо не програла. Ми вже побіділи, тому що ми фіксуємо, що ресурсу для того, щоб реально нас побідити, у України нету. Сильне заявлення. Перевіряти я його, звісно, не буду. Та виявляється, і цей покидьок вміє казати правду про війну. Постановочні фільми знімає вся Росія. Єдине, чого вони не можуть сказати, що це робить спецназ Ахмат. Та можуть. І спочатку війни для тіктоку знімають. То світлофор обстріляють, то пусту посадку. Ну і наостанок нагадаємо, що на Росії триває справжня боротьба проти ЛГБТ. Тоді ми можемо допомогти у пошуках підозрілих. Бо то у Дондон Кадирова фото Путіна в ромашках. А ти там стоїш в центрі, в красних труселях, маєш мене. То, прости господи, їхній поп-король у стразах видає базу про себе. Котик, котик, дай мені в ротик. А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд, побачимось у наступних випусках.